Напівпорожня зала і непрацююча система електронних голосувань. Так, у Запоріжжі розпочинається позачергова сесія міської ради. У залі 38 зареєстрованих депутатів. У порядку денному – 4 питання. Останнє з них – про дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради Куртєва Анатолія Валентиновича. Депутатам встановлюють спеціальні кабінки для голосування. Рішення щодо припинення повноважень Куртєва, який був відсутній на сесії, ухвалюють одноголосно. 33, 34, 35, 36, 37, 38 бюлетенів «за». За результатами таємного голосування оголошую про прийняте міською радою рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради Куртєва Анатолія Валентиновича та виключення його зі складу виконавчого комітету Запорізької міської ради. Посаду секретаря міськради Анатолій Куртєв обіймав 3 роки і 2,5 був виконувачем обов'язків міського голови. Отримати від нього коментар щодо припинення повноважень Суспільному не вдалося. Замість Куртєва ж депутати пропонують обрати Регіну Харченко. Вношу письмову пропозицію про обрання секретаря Запорізької міської ради Харченко Регіну Владиславівну. Підтримано більшістю депутатів. Оголошую про прийняте міською радою рішення про обрання секретаря Запорізької міської ради Харченко Регіну Владиславівну. Я думаю, що ми продовжимо працювати з медициною, тому що історія про кластерні, надкластерні лікарні, про спроможну мережу, ну воно є. Безумовно, це історія про укриття, це історія про повноцінний освітній процес, дай Боже, він буде запущений. Регіні Харченко 33 роки, адвокатка у Запорізькому місцевому самоврядуванні з 2016 року. До обрання секретаркою міськради була головою фракції «Слуга народу». Також під час сесії обрали і 3 нових заступників секретаря міськради – Андрія Бугаря, Еллу Сліпян та Сергія Білова. Перший заступник, я так розумію, він буде керувати процесами, пов'язаними з допомогою в питаннях обороноздатності. Основне, про що ми говоримо, співпраця з правоохоронними органами, фортифікаційні споруди, вся ця історія. Пані Елла Сліпян, вона буде займатися питаннями медицини, муніципального управління, так? І ще щось, ну, якісь відповідні комунальні підприємства. Білов Сергій Олександрович, йому переходить освіта, культура, соціальний захист. Також під час позачергової сесії депутати ухвалили рішення про розгляд петицій, зокрема про підтримку фронтових частин та перейменування вулиці на честь полеглого воїна Віталія Чуйка. А от петицію про передачу громаді земельної ділянки для створення скверу імені Дениса Тарасова депутати відхилили. Анастасія Потапенко, Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Владислав Киящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.